Гучний освітній скандал у США. Прокуратура викрила корупційну схему вступу до найпрестижніших вишів країни, зокрема Стенфордського та Єльського університетів. За звинуваченням у хабарництві заарештовані близько 50 осіб. Серед них популярні актори Лорі Лафлін і Фелісіті Гафман, а також директори та топ-менеджери великих корпорацій. У схемі фігурувала компанія з підготовки абітурієнтів до вступу. Батьки переказували на її рахунки кругленькі суми, а іспити замість їхніх дітей складали викладачі. За такі послуги клієнти платили від 100 тисяч до 6,5 мільйонів доларів за студента. Цей випадок свідчить про зростання корупції в елітних вишах. Тут поєдналися статки і шахрайство. Не може бути окремої системи для вступу забезпечених людей, як не буде і окремої системи кримінального правосуддя.